Дані корисні лише в тому випадку, якщо вони можуть призвести до значущих дій. Одним із найважливіших способів використання даних є визначення громад, медичних закладів або районів, які мають низькі показники результативності, а згодом визначення пріоритетів у регіонах, у яких потрібно вжити заходів. Отже, давайте поговоримо про те, як розставити пріоритети в проблемних регіонах. Це перший крок у визначенні того, як покращити охоплення імунізацією. Почніть зі свого місячного звіту про імунізацію. Це те, що ви будете використовувати для виявлення регіонів високого ризику або тих регіонів, де результативність імунізації може бути слабкою. Зверніть увагу на три важливі елементи даних. Сукупний коефіцієнт охоплення першою або третьою дозою пентавалентної вакцини, коефіцієнт незавершених курсів вакцинації між першою і третьою дозою пентавалентної вакцини та число неімунізованих немовлят і вагітних жінок. Давайте зробимо невелику паузу, щоб переконатися, що вам відомі ці важливі терміни. Сукупний коефіцієнт охоплення показує відсоток цільової популяції, яка була вакцинована певною дозою вакцини до теперішнього часу в цьому році. Показник незавершених курсів вакцинації показує відсоток немовлят, які отримали одну дозу конкретної вакцини, але не отримали всіх доз у курсі. Наприклад, у багатьох країнах показник незавершених курсів визначають шляхом відстеження того, чи діти, які отримали першу дозу пентавалентної вакцини, також отримали третю дозу пентавалентної вакцини. Або ж країни можуть відстежувати показник незавершених курсів між першою дозою пентавалентної вакцини та вакциною проти кору. Щоб визначити кількість неімунізованих осіб, візьміть загальний розмір цільової популяції та відніміть кількість введених доз для конкретної дози вакцини, наприклад, третьої дози пентавалентної вакцини або другої дози правцевого анатоксину. Результатом є кількість немовлят або вагітних жінок, які не були імунізовані цією конкретною дозою вакцини. Наприклад, цільова популяція налічує 1030 дітей, і 700 дітей отримали першу дозу пентавалентної вакцини. Це означає, що 330 дітей залишилися неімунізованими. Вам буде дуже корисно мати графік, що показує, як громади, медичні заклади або райони у вашому регіоні працюють за цими трьома показниками. Як ви інтерпретуєте всі дані для виявлення проблем із результативністю? Існує кілька способів використання даних для виявлення проблем із результативністю та визначення пріоритетів, і підхід, який ви оберете, може частково залежати від якості ваших даних. Якщо ви відносно впевнені в якості ваших демографічних даних, найкращий варіант – ранжувати медичні заклади або райони за кількістю дітей, неімунізованих третьою дозою пентавалентної вакцини. Медичний заклад із найбільшою кількістю неімунізованих дітей займає перше місце і так далі. В межах цього кроку ви можете також пошукати регіони, де рівень охоплення конкретною дозою вакцини становить менше 80%. У деяких місцях, таких як густонаселені міські райони, може бути відносно високий рівень охоплення певною дозою вакцини, але при цьому може бути велика кількість неімунізованих немовлят або вагітних жінок. Таким чином, при спробі визначити медичні заклади або райони із найбільшими проблемами охоплення, було б розумно звернути увагу як на показник охоплення, так і на кількість неімунізованих. Якщо ви не впевнені в своїх демографічних даних, ще один корисний спосіб визначення пріоритетів – це показник незавершених курсів вакцинації або кількість неімунізованих через незавершені курси, оскільки ці цифри можуть бути більш надійними. Шукайте регіони, де відсоток незавершених курсів між першою і третьою дозою пентавалентної вакцини становить 10% або вище, або відсоток незавершених курсів між першою дозою пентавалентної вакцини і вакциною проти кору становить 10% або вище. Це ознака того, що діти можуть мати початковий доступ до вакцин, але згодом з якоїсь причини не можуть завершити курс вакцинацій. Можуть бути й інші способи визначення пріоритетів. Наприклад, чи вимагає проблема термінових дій? Можливо, буде потрібно визначити пріоритетність невідкладної проблеми. Чи є деякі рішення відносно простими та недорогими?
Ви можете вирішити спочатку прийняти прості рішення, які могли би покращити охоплення. Ви також можете розглянути питання про пріоритетність медичних закладів із великою кількістю неімунізованих дітей та відомими проблемами управління. Або ж ви можете віддати перевагу медичним закладам, у яких не вистачає персоналу, або в яких спостерігається високий рівень невиходу медичних працівників на роботу. Щойно ви визначите і розставите пріоритети в регіонах, на яких вам необхідно зосередитися, ви можете ставити запитання, щоб визначити, чому вакцини в даний час недоступні для цільових популяцій. Можливо, вам доведеться відвідати медичні заклади, щоб дізнатися більше. Які причини поточних проблем із результативністю? Першопричини не завжди можуть бути очевидними. Далі, використовуючи те, про що ви дізналися, ви зможете розробити коригувальні стратегії та заходи, які призведуть до підвищення показника охоплення імунізацією.